Я Наталя Тищук з міста Солидар Бахмутського району Донецької області. Мама двох діток, дружина військового. Я вивчала свій рід і знаю його всі 10 поколінь. В моїй родині співали і говорили українською. Люблю її і я. Я вчитель Солидарської школи номер 13 і менеджер фонду ізоляції. І навіть уже тут, в Хмельницькому, намагаюся працювати в молодіжних проєктах. Чи були ми готові до війни? Скоріше ні, ніж так. Хоча в родині військового завжди є місце для валізки тривожної. Відчуваючи загрозу, чоловік навчив мене із сином надавати першу медичну допомогу. Ми мали вміти затягувати жгути, турнікети, зупиняти кров. Адже на лінії зіткнення обстріли почались набагато раніше за 24 лютого. 24 лютого – мій день народження. Я прокинулась під звуки вибухів. Про війну дізналась з телеграм-каналів та новин по телевізору. Ще два дні вагались, їхати чи лишатись. Отримували купу телефонних дзвінків. Пішли погрози людям з українською позицією. Отримавши останній наказ, ми разом з родинами інших військових вирушили на захід нашої країни. Їхали через Дніпро. Переночували в першому хостелі, який тільки змогли знайти. З самого ранку ми були на залізничному вокзалі. І до пізнього вечора чекали один єдиний евакуаційний потяг. Коли він нарешті прибув, на платформі здійнялася паніка. Натовпи людей, плакали діти, штовхалися всі, навіть гремезні чоловіки. Моєю ціллю було, попри все, запхати дітей у вагон. Вони боялись не загубитись, але з нами був наш піксельний рюкзак. Рюкзак нашого татка. Він був своєрідним маркером, і я його вважаю талісманом для нашої родини. З третьої спроби нам таки вдалося потрапити до вагона. В потязі легше не стало. Ми розмістили дітей над верхніх поличок, подекуди їх було там четверо, п'ятеро. Нанизу людей можна було не лічити, адже всі проходи, підлога, тамбури – це все було в людях, в переміжку з їхніми речами. Сиділи і спали, звісно, на них. І я на нашому піксельному рюкзаку. Їхати було теж небезпечно. Центр країни потерпав від обстрілів. Пам'ятаю Білу церкву. Потяг зупинився. Звуки вибухів, літаки, марево. Люди на пероні плакали, стукали в вікна і просилися впустити їх до нас в вагон. Їм ніхто не відкрив. Вони плакали там, а ми плакали всередині. Їм не відкрили, бо просто було ніяк відкрити. Півтора року ми прожили в Коломиї. Діти підтягли свою українську. Донька навчилась грати на фортепіано і грає Щедрика, і пишається цим. Вона навіть називає себе Гуцулкою. За цей час чоловікові вдалося іще один раз побувати в нашій квартирі. Він зміг передати мені наш сімейний альбом і мій величезний прапор,
яким я великою ходою йшла по нашому місту. Наше місто розбомблене і розтрощене російською армією, вже рік як окуповане. Серпня 23-го року ми проживаємо в Хмельницькому, щоб бути ближче до чоловіка. Він зараз на нашій рідній Донеччині разом зі своїми побратимами боронить наш край. А нещодавно до мене приїздила мама і привезла мені мої вишиванки. Попри все, вони повернулись додому. Я скуповувала їх декілька років підряд у чарівної пані Олі з міста Хмельницького. Тоді ще не розуміла і навіть не уявляла, що колись мені доведеться жити саме тут. Попри все, я вірю в перемогу. Вірю в те, що повернусь додому. Я готова йти туди хоч пішки. Я піду в наш родинний дім. Дім, який збудував мій дід. Поряд з яким росте пишний сад. І навіть зараз, у війну, якщо хтось спиляв там дерева заради того, щоб йому було тепліше, я приймаю це. Ми повернемось, відбудуємо, насадимо молодих дерев, поставимо в саду Донін фортепіано і під її супровід заспіваємо улюблену пісню моєї покійної бабусі «Ніч, яка місячна».